Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. Настрій прекрасний, день щастя. Ну, і маємо ще, звичайно, одну дуже гарну нагоду посміятися. Так, тому що у нас щасливі, безтурботні красунчики Лермонтюк та Рудольф Білак. Добрий ранок. Привіт, Закарпаття, привіт, Україна, привіт, Європа. Розкажемо, з якої нагоди ви до нас прийшли. Нещодавно у Мукачі відбувся перше стендап-шоу. Стендап – це вставати. Я. Такий гумористичний жанр, правда, Яна? Особливо, якщо аналізувати твої відповіді так. На питання з цього приводу, так. Так, і от організували ви, все відбулося. Ну, розкажіть, як відреагувала публіка, чи все от склалося так, як гадалося? Ну, в першу чергу, ми встали. Стендап – вставати. В другу чергу, ми сьогодні прийшли не тільки за стендапи сюди. Сьогодні день щастя. От, і ми раді усе бачити, наш прекрасний, любимий телеканал М-студіо і вас, дівчата. А по-третє, стендап, да, пройшов, і слава Богу, що він пройшов. Людям понравилося, вроді нам хлопали, і все пройшло прекрасно. А наступний раз ми б хотіли бачити когось із вас і виступаючих, чому ні, у нас є відкритий мікрофон. І от цього разу на відкритому мікрофоні дуже понравилася дівчинка, яка там виступала, і виступала файно, і все було прекрасно. А стосовно мене, можна я скажу? Можна, ви можна. Питали за очікування. От мої очікування навіть перебільшили себе. Того що, ну якщо чесно, я думала, що на перший раз буде таке собі, і мені треба буде так старатися, щоб якось ту ситуацію витягнути, що не дай Бог. І тут виходить один виступаючий комік, другий стендап-комік. І я собі така андика сперла так, розслабилася і поняла, що все буде добре. Все було не тільки круто, що це просто, не дай Бог. Скажіть, будь ласка, чи після вже дійства до вас зверталися люди? Ну, ми знаємо, невелика кількість була цього разу учасників, і які казали, от ми спробуємо наступного разу, так все легко пішло. Була така, Ян, ти навіть знаєш цю людину. У нас десь зараз біля тебе. Так, ти теж там на відео була. Так, звісно, нам і дзвонили потім з того, чи можна буде прийти, чи буде ще така. Звісно, буде. Приходіть, раді будемо бачити всіх закарпатців, європейців і українців. Знаєте, я от чому от звернулася, ну як звернулася, заявила от про це, що хотіла б теж взяти участь, тому що була якась особлива така легка атмосфера. Якось люди прийшли, були налаштовані на те, що вони хочуть сміятися, бо є така публіка, коли приходять, кажуть, а ну, давай, розсміши мене, ти смішний, так сміши. А мені здається, що ще дуже легко йшло через те, що я ніде не чула щось таке, абсолютно всі були якісь на такому позитивному. Неправда, там будемо столик. Ні, ну принаймні ми сиділи, наприклад, з Олександром на другому порці, і я чекаю, от коли вже це почнеться. Це якось так, аж ну, всі сміються, всі аплодують, всі щасливі. Усіх була приємна посмішка, так. А не ге. Так, да. Так, я була приємно вражена. Ага. От я це хотіла сказати. А які то ваші враження від публіки? Ви і виступали, власне, як вас прийняли? Ну це для. Мої враження, от я в шоці. Чесно, в шоці від того, що в нас тут все вийшло, за що я хлопцям дуже дякую, тому що для мене стендап – то такий мій маленький світ, яким я хочу поділитися з усіма, от, як дарити щастя. У нас тут вийшло, і людей от, навіть не смущало те, що було дуже тісно, було дійсно дуже тісно, було мало місця. Ну всі якось так дружно сиділи, як от моя тячівська сім'я. От коли гостина, усі так одно коло одного, і всі такі раді, бо Великдень. От, що то було для мене. Всі якось так ставилися, от навіть в залі, от я бачила і сцену, як люди з повагою ставляться одне до одного, що там хтось проходить, треба чуть-чуть посунутися. Не було такого, як на мажорних таких стендапах, де люди так розлягаються. Я цар всього світу, я дав 100 рублів за білет, я хочу віддихнути. Цього так не у тебе було. Дома на пас. Так, да, такого не було. Все було дуже круто. Публіка в нас була просто косечка. Ну да, мукачська публіка, вона все саме приємна, тому що то є своє. Тут виходиш і тобі аплодують твої же браття, сестри. Тому ми обіцяємо, що і тячові зробимо. Звісно, так. Тячові, це дуже важливо, про це трошки пізніше. Я от хочу запитати, ти вже от такий мастодонт стендапа, я знаю таке слово. Спеціально вивчили його. Мастодонт. А то щось стоматологію розв'язувало. Можливо.
цікаво. А тут я далі вже не заходила. Що, що воно означає? От Рудольф. Да. Золотенький. Вперше то був всього тоді стендап. Ні, чесно, я вже не в перший раз, тому що вже були, ну, ми виступали вже в Ужгороді, колись був колись стендап. Ми їздили, до речі, ми на самому першому стендапі в Ужгороді виступали, я і колега Андрій Денищук. Ми ще тоді пробували свої сили в тому, і нам і тоді, до речі, воно пішло, але потім якось вони так закинулися, і тут, як з небес, спустилася. Лєра. Да. Каже, позирайте, ми такі, що це? Вона каже, стендап, давайте його показувати. І ми вирішили його принести всім. І, ну, слава Богу, Мукачеву понравилося. Каже, тому всіх раді будемо бачити як в ролі виступаючих, так і в ролі глядачів. От мені цікаво, от сам жанр, люди приходять, тобто, в першу чергу, якими якостями вони мають володіти. Ми знаємо, що є дуже багато людей, які грають в КВН, Ліга сміху, тепер це все дуже популярне, але командна гра зовсім відрізняється, мені здається, від якоїсь такої, коли ти індивідуально сам один стоїш. От в першу чергу люди мають бути впевнені в собі, чи вони просто мають добре жартувати? Ну, то, що добре жартувати, це все залежить від підготовки, звісно, з одної сторони. А з іншої сторони, має бути, я думаю, професіоналізм у імпровізації. Тому що в нас народ такий, що ти ніколи не знаєш, що він викрикне тобі зараз. І обов'язково, а тим більше стендап – це робота з залом. Ти маєш працювати з ним, тому що КВН, Ліга сміху – це ти одрепетірував, вийшов, виступив, забрав кубок, пішов. А тут тобі потрібно це все розказати, тому що тебе можуть бути шутки сильні, але якщо ти їх не впевнено подаш, якщо ти їх не припонесеш це на блюдочку і так красиво покажеш, то воно не так буде. Цим треба володіти виступаючим, а я думаю, всім, хто сидить, хто слухає, для них їм що треба володіти? Ви маєте дві ручки і хлопати, і дві ножки, ви встати пропустити когось, бо нас людей все много. А от можна, Яно? Цей гумор, це, звісно, класно, але, напевно, найкрутіше те, що це те, що ти пережив. Ти розказуєш якісь свої історії із життя. Чи легко ділитися своїми такими історіями із такою великою публікою? Мені, наприклад, легко стає після того, як я поділилася. Ну, є якась у мене проблема, є якась движуха, яка мене бентежить. От тяжко мені. Коли я починаю над ним шутити, коли я починаю її отак от обкручувати стендапом і видавати людям, мол, подивіться, яка я тупорила, от у таку движуху я попала. Люди посміялися, зробили висновок, і мені стає моє легко, чесно. От після вже стає взагалі легко. Тобто, вони підходять і потім кажуть, Лера, все буде добре, не хвилюйся, ми з тобою. От не прям підходять, а потім пишуть в інтернеті, а що дійсно таке було? Бідолашка. От таке, от як, наприклад, після коміка, що я говорила про багатодітну сім'ю, пишуть мені люди, що дійсно вам так тяжко було, дійсно ти падали з окна, дійсно все так сложно. Тобто є якась кількість людей у публіці, якийсь відсоток, які дуже серйозно все сприймають. І не розуміють, що то гіпербола, то перебільшення гумористичне, а прям вірять усьому, і от шкода їм аж мене. От я, наприклад, Андрію Денищуку вірила на рахунок ефірів на радіо, і на рахунок обідніх ефірів. А в нього взагалі імпровізація була, він не готовий і, нічого. Я єдина не сміялася, тому що я це постійно переживаю. Щодня. І це, я, можливо, також це дуже близько сприймаю. І, можливо, ті люди, які пишуть вам, можливо, вони також із багатодітних родин, і вони тож так, їм тяжко. Боже, я такі, як я. Ну, раз. І було багато учасників, котрі справді вперше брали участь. І, але вони вже також такі в гуморі вже бувалі. Як їм було з собою впоратися із цим, можливо, хвилюванням і так далі? Ну, скажімо так, стендап, як ми його вирішили організувати? Скажу так вам по секрету. Да. Ексклюзивчик. Валя прийшла. Мені дуже люблю цей назвати Валя, я не знаю чого. І сказала нам. Да. Нам от принесла, нам показала це із Андрюшем. А ми такі, ого, класно. Давай щось з цим робити. І якраз ми так, давай зробимо Мукачі. Давай. А іншої частини хлопців, які теж виступали, їх не було тут. Ми такі, давай зробимо, давай. Ми вирішили зробити. Все, потім прийшли, коротше, ми їх поставили перед фактом, що буде стендап. Вони теж ніколи не виступали в ньому.
Ну, але вони, ми сказали, що ми вас не підведемо, хлопці. Ми з вами і пішли разом. Дякуємо окремо спасибі Артуру Симоняну, що не відмовив виступити, тому що він дуже багато вважався. Ми їм казали, що все буде добре. Він вийшов і після того нам дякував, що ми його все-таки говорили виступати. Да, хлопці молодці, кожен із них окремо, тому що вони раніше виступали, ну, окрім Ніщука, він пробував це частіше. Вони виступали лише в команді, і от там ця відповідальність на сцені ділиться на шістьох. Mm-hmm. А тут вони були кожен сам за себе. Тобто мені видається, що їм було в шість раз мені тяжко. От, ну вони молодці, вони справилися, ви ж чули, вони такі золоті тебе. Причому я бачила в той момент, коли відбувалося все тебе, ти як мама сиділа і за кожного хвилювалася. І аж так, ну давай, давай, ще раз, ми в тебе віримо. І це дуже класна така підтримка, і я б, якби йшла, я от не боялася, що мене ніхто там не підтримує. От ти, до речі, казав, що от ми завжди готові допомогти, правда? Як відбувається оце от написання ваших жартів? Як це? Це ж життя. Ви ж сталася якась ситуація, ви вже взяли, записали, так? Чи це якось, можливо, потім згадується або додумовується? Ну так, у мене, наприклад, ну, дві шуточки є про наш ефір сьогодні. Ну, як пишеться, це життя, правда кажете, життя, все так, як писалося в Кавені, але ж тут більше ще життя. Тому що тут дійсно ти розповідаєш про себе, і це чути, коли ти розповідаєш від себе, ти оцю переносиш людей в цю ситуацію дійсно, і ти її розповідаєш так, що ти це бачиш. Якщо це придумано, придуманий жарт, в принципі, його теж можна подати нормально, але я думаю, якщо життя, тоді цікавіше слухати. От, скажіть, будь ласка, ви коли от готувалися до всього цього дійства, чи хтось приносив, наприклад, ну, цензури нема, знаємо, чули, були, але от чи от дають вам на перевірку тексти, можливо, там допомога чи ще щось? Так, от, наприклад, дівчинка, яка в нас виступала, перед тим, як виступити, вона до нас прийшла, ми їй кажемо: «Малешка, почитай, розкажи нам, що ти хочеш, і ми послухаємо, смішно, не смішно». Вона розказала, було смішно, було забагато, ми її чуть-чуть скоротили, пояснили, розказали, що до чого, то от шліфували, і вона виступала. Я думаю, що в майбутньому от будуть так само люди приходити, як Сашка, наприклад, прийде до нас, розкаже, ми їй пояснимо, що до чого, де той стендап, де той каламбур, де треба чуть-чуть добити, що треба забрати, і в кінцевому результаті виходить просто конфетка. Вот. Клас! Хто ще не реалізував себе в такому плані, я думаю, це легко зробити з такою підтримкою. Ну і, власне, у всіх стоїть таке питання, коли наступний стендап у Мукачеві і коли ми зможемо знову почути ваші смішні жарти? Коли, Рудік? Ну, на рахунок стендапа в Мукачеві ми не знаємо, коли він буде, тому що зараз, знову ж таки, будемо матеріал збирати нових виступаючих, бо глядачів, слава Богу, легко зібрати, тому що, ну, на жаль, у нас в місті не так багато відбувається різних таких особливо гумористичних якихось концертів. Програм, тому я думаю, що глядачі прийдуть, а на рахунок концерту, так як у нас вже є така своя марка бульмені, ми її зробили, це концерт, який ми робимо в основному і під Новий рік, і біля Пасхи, коли виходило, вже шість зробили таких. А зараз ми будемо робити точно такі в Тячеві, тому що ми вирішили на всю область. Значить, як бачите, Лера прийшла і все поміняла. Стендап поклала, тепер у Тячеві йдемо виступати. Що я з ними роблю? Я ними кручу як хочу. Кажу, хочу стендап. На. Давайте в Тячеві концерт. На. Визниці зробите концерт? Да. Мене бабка так хоче зробити концерт. Великі дві рубавки. Великий. Мож. Все, сусіда дві лавиці, то і все. Ну що ж, ми сьогодні вітали наших гостей, чудових гостей. Рудольф Білак у нас був. Білак, як несе щастя. Ми це будь щасливий. Будь щасливий. Ну і Лера Мандзюк, організатор нашого першого гумористичного такого стендап-шоу у Мукачеві. Ну, а ми з Яною були дуже раді поспілкуватися і з вами. Дякуємо, що ви завітали. Ну, і, можливо, у такий прекрасний день щастя. Побажайте щось нашим глядачам. Я бажаю вам щастя. Я бажаю вам, щоб 20 березня, сьогодні 20 березня, так? 20 березня сніг не падав вам у двір, бо його треба чистити буде. І вам просто щастя, і вже, щоб прийшло це тепло, прийшли птічки і наспівали нам ще стендапа.
Мені здається, в кожного своє щастя, щойно ми в цьому переконалися. І я переконана, що ви щойно отримали свою порцію от того задоволення необхідного, яке треба для того, щоб цей день пройшов вдало. Так, ну а ми з Яною повернемося вже буквально незабаром. Далі інформаційна частина нашого ранку про те, що сталося за минулу добу. Усі новини готова вже розкладати наша колега Ірина Грабко. Тому дивіться, а потім повертайтеся до нас.